Доброго ранку, колеги та телеглядачі. На часі новини. В Україні можуть ввести тимчасовий воєнний стан. Таке рішення цієї ночі одноголосно ухвалили на засіданні Ради національної безпеки та оборони. Адже вчора у Керченській протоці росіяни атакували українські військові кораблі, які здійснювали запланований перехід з Одеси в порти Маріуполя та Бердянська. Станом на другу годину було відомо про 6 поранених українських моряків. Ну, там полівати посилилися, або вартувати не можна. Пас, тримайте, передав, все, одразу збереження. Зажимай, давай, молодець, дави його справа, дави справа, блядь. Дави, я його здесь прийму, блядь. Прижимай, руль прямо. Есть руль прямо. Давай, давай, блядь, прижимай его, блядь. Лево 5, лево 10, стоп, машина, стоп, машина. Есть лево 10. Лево набор. Есть лево набор. Рулево на борт! Назад! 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 Даю назад! Давай! Давай! Лево на борт! Борто! Ты, 8.21! Вперед, машина 4 вперед! Лево на борт! На борту! Лево! Машина 4 вперед! Назад! Стоп, машина! Есть! Рулево на борту! Як розповів начальник Генерального штабу Віктор Муженко, під час переходу 3 кораблів Збройних сил України на їхньому борту було 23 військовослужбовці. Зв'язку із ними поки немає. По-перше, відповідно до Конвенції ООН з морського права і договору з Російською Федерацією про співробітництво використання Азовського моря та Керченської протоки, військові кораблі України користуються повною свободою судноплавства у Керченській протоці та Азовському морі. Таким чином Росія фундаментально порушила всі принципи свободи судноплавства за умови недотримання також всіх фундаментальних принципів безпеки судноплавства. Відповідно до резолюції Генеральної асамблеї ООН, і я хочу спеціально навести це визначення, щоб його всі чули. Що таке є акт агресії? Це, зокрема, напад збройними силами держави на сухопутні, морські або повітряні сили. У нас була ретельна дискусія воєнного кабінету. Воєнний кабінет звернувся до мене з пропозицією винести на засідання Ради національної безпеки і оборони одну пропозицію – це підготовка рішення про запровадження воєнного стану і звернення до Верховної Ради України для того, щоб вона завтра, по можливості, відповідні консультації з головою Верховної Ради вже проведені, розглянула проєкт рішення на своєму позачерговому засіданні. Близько 8 ранку цих вихідних у Вінниці на вулиці 600-річчя зайнявся склад вживаного одягу. Вогонь швидко охопив приміщення. На гасіння прибули 29 вогнеборців та 7 машин, повідомили в Головному управлінні Державної служби надзвичайних ситуацій у Вінницькій області. Пожежники гасили, займання кілька годин. Очевидці кажуть, склад вигорів вщент, постраждалих немає. І про погоду. Зараз у Вінниці 1 градус морозу. Сніжить. Наразі це вся інформація. Зустрінемось менш ніж за годину.